Проте на яку небезпеку наражалося їхнє життя, мешканці цих п'яти поверхівок навіть не здогадувалися. Ось у таких сарайчиках один із їхніх сусідів зберігав цілий арсенал вибухонебезпечних речовин. Чим все могло скінчитися – невідомо, якби не працівники Краснолуцького відділу управління боротьби з організованою злочинністю. КЦ «Бреля» відділом отримана інформація про те, що житель міста Петровська в Луганській області займається збитом взрывчатых веществ в крупных размерах. В ходе реализации данной информации была проверена оперативная закупка взрывчатого вещества аммонит, в результате которой было изъято 5 кг вышеуказанного вещества, и кроме того были изъяты 12 снарядов времен Великой Отечественной войны. Продавцем виявився молодий чоловік 1985 року народження. До своєї бізнесової діяльності він залучив 17-19-річних хлопців. Ті ніде не працювали і, щоб заробити собі на життя, розкопували міни, снаряди, зброю і продавали це старшому товаришу. Дані лица – це жителі села Орловське, значить, Луганської області, которые данные снаряды выкапывали в посадках, а также в местах, где во времена Великой Отечественной войны проходили боевые действия. Зная со слов старожилов, где проходили эти бои, находили оружие, начиная от детонаторов, ну, в общем, масса оружия. Знайдені боєприпаси хлопці транспортували у звичайних господарських сумках. Зберігали свої знахідки у сараях, дома, без будь-яких запобіжних заходів. На даний момент проводиться ряд експертиз даних снарядів, по результатам яких буде прийнято рішення в відношенні жителів поселка Орловська о возбуждении и в отношении их уголовного дела по статье 263, часть 1. Увесь виявлений арсенал знешкодили співробітники вибухотехніки. Про небезпечність знахідок свідчила їх заборона наближатися до боєприпасів на 400 метрів. Те, що до цього часу не сталося нещастя, спеціалісти називають щасливою випадковістю. У Бозівці проведуть ще ряд оперативно-слідчих заходів, щоб з'ясувати інші обставини і осіб, які ще можуть бути причетними до цієї справи. Що ж до самого продавця, то йому інкримінують злочин за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами». На данный момент возбуждено уголовное дело по статье 263, часть 1 в отношении продавца. Данного продавца избрана мера пресечения содержания под стражей. Світлана Жайворонок, Ігор Мухін, новини телекомпанія «Луч».